Гріхи, які відкривають прокляття. Дорогі, сьогодні останній день, в якому ми особливо зосереджуємось на іспиті сумління, готуючись до святої сповіді, можливо, навіть з цілого життя, з гріхів, які особливим чином відкривають нас на дії прокляття. Подивіться, навіть сьогоднішнє Євангеліє дуже чітко говорить, що ми пізнаємо дію Бога за плодами або за відсутністю плодів. Що це лише питання певних емоцій? Це лише питання релігійного обов'язку, який я виконую. Але це не змінює мого життя. Це не змінює мого серця. Це стає лише зовнішньою формою якогось ритуалу, який він називає вервичкою, який називає приходом до Бога. Але так насправді це в жодний спосіб не впливає на мене. Моє життя не змінюється. І ми повинні постійно аналізувати себе, досліджувати себе, запитувати себе. Чи є я інша людина після сьогоднішньої святої літургії, коли виходжу о 7 ранку? Чи я є інша людина після молитви? Чи зустрів я Бога в молитві? Чи ми справді розмовляли, чи я вклав у це своє серце? Це дуже важливі питання, які кожен із нас повинен задавати собі щодня. Дорогі, побачивши причини прокляття чи благословення, які діють у нашому житті, не слухаючи Божого голосу, не виконуючи першу заповідь, яка полягає в тому, щоб любити Бога всім серцем, усією силою, усією душею, всіми силами, а також ставлячи людину над Богом як найважливішу у своєму житті, полюблення людини як Бога, любити людину більше, ніж Бога, хотів би сказати. Водночас, усуваючи Бога лише як доповнення до життя. Про те, що ми повинні очистити храми наших сердець від усіх ідолів, забобонів, очистить наші будинки від усіх предметів, емблем, амулетів, з усього, що пов'язано з тим, що ми називаємо предметами удачі. Тепер ми підходимо до дуже конкретних гріхів, у яких надзвичайно важливо покаятися, посповідатися. Дорогі, жадібність до грошей. Святий Павло каже щось дуже важливе, що коренем всього злого є жадібність до грошей. І, дорогі, кількість розбитих шлюбів, сімейних драм, людей, які повністю загубилися в житті, тому що на перше місце в житті ставлять гроші і отримання грошей будь-якою ціною. Мені здається, це дуже добре видно. Майже 70% шлюбів, де одна зі сторін поїхала на захід, щоб заробити грошей, фінансово компенсувати, розбита. Уже не існує, її майбутнє немає. Коли я спілкуюся з багатьма чоловіками, які виїжджали з праці на Заході, які залишили своїх жінок, своїх дітей тут, де все їм перевернулося вниз голови, тому що дружина вже інша. Діти не хочуть знати тата. Я запитав, чи варто. Отче, другий раз би ніколи це не зробив. Але треба було сплатити кредити. Я питаю, чи варто було брати ці кредити? Вам справді потрібно було купити нову машину, купити новий будинок? Чи справді це було необхідно? Я вважаю, що сьогодні в Польщі ми маємо величезну проблему у контексті обожнювання за будь-яку ціну заробляння грошей. Особливо молодь, особливо молоді сімейні пари. Відбувається щось страшне, просто гроші. Заробляння грошей стають найголовнішою цінністю в житті, де при нагоді ми втрачаємо все найпрекрасніше. Варшава, де я працюю. Я розмовляю із суддею, яка розглядає справи про розлучення. Каже, отче, знаєте, скільки є розлучень у Варшаві щодня? Каже, 30
30 розлучень молодих подружніх пар щодня. Іноді 2-3 річні. Каже, пане, це чума якась. Вона каже, отче, було б ще гірше, якби не одна річ, яка їх стримує. Питаю по наївності, напевно, діти? Вона каже, ні, кредити. Драма, що відбувається там, де гроші сьогодні стають найважливішою річчю. Дивлюсь на мою родину, на маму, на тата, на братів, на сестер. У мене 4 братів і сестер. Ми все життя проживали в хмарочосі М3. У нас не було машин, ми не могли собі дозволити багато чого. Коли я пішов до школи, я бачив, що у дітей багато гарних іграшок, яких у мене ніколи не було. Але у мене завжди були тато і мама. У тата завжди був час для нас. Він приходив грати з нами у футбол, робив з нами уроки. У нього завжди був час для нас. Мама завжди була вдома. Я знав, що будинок завжди готовий, щоб прийняти мене. Я не ходив з ключем на шиї, я не виріс на вулиці. Кожен день у тата був час для мами. Я пам'ятаю, як багато разів протягом тижня вони гуляли ввечері. Тримаючись за руки, вони і сьогодні тримаються за руки. У нас не було багато фінансових матеріальних речей, але ми мали любов. Стільки років працюючи з молоддю з вулиці, я дізнався одне визначення того, що таке любов. Любов – це час комусь відданий. Як важко сьогодні батькам зрозуміти, що любов – це час, який вони присвячують собі і своїм дітям. Не те, щоб дитина все могла собі дозволити, що ти все купиш своїй дитині і вона має тебе за це любити. Ні. Це певний час, який ви присвячуєте своїй дитині щодня. Щось відбувається з нами дуже погане. Жадібність до грошей, заробіток будь-якою ціною. Робиться для нас пріоритетом. Не знаю, чи так у вас є, але у великих містах, у великих агломераціях це життя видно. Люди працюють по 10, 12, 14 годин. Будинки стають готелями. Подружні сімейні відносини зруйновані. Бо якщо немає часу бути один з одним, немає часу говорити один з одним, тож як любов має розцвісти? Любов процвітає завдяки спілкуванню, заснованому на стосунках, живучи один з одним. Люди проводять найкращий свій час на роботі зі своїми друзями, колегами, тому розцвітають зради. А коли приходять додому, мама, тато, після 11-12 годин роботи, коли цей час, 3-4 години, що в мене залишилися, мають бути найважливішими годинами для мене, найефективнішими, де я повинен бути найкращим татом для моїх дітей, найкращим чоловіком для моєї дружини, я вже так втомився, що мрію лише про те, щоб щось з'їсти, подивитися щось по телевізору і лягати спати. І таким я є чоловіком і батьком для своєї дружини та своїх дітей. День за день, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Про це можна багато говорити, але перевірте, шановні, в контексті іспиту сумління. Чи іноді жадоба грошей, заробіток за будь-яку ціну не було ціною моїх найближчих. За рахунок дружини, за рахунок дітей, я не мав на них часу. Вони так потребували мене, особливо коли дорослішали. Їм так потрібен був тато, не тільки мама, скільки тато. Де тут тато був, коли твої діти, твій син, твоя дочка були підлітками, і саме тоді вони найбільше потребують вашої присутності, вашої мудрості, відчуття безпеки, що ти вдома, що ти з ними. Вони вступають у доросле життя, повні страхів, страху, неспокою, чи вони впораються. Тато тоді є найголовніший. Де ти був, тату? Чи ти був зі своїми дітьми? Чи є зі своїми дітьми? Пам'ятаю розмову з однією найвідомішою з жінок, бізнес-леді у Варшаві, в Польщі.
Жінка, яка має все. Вона прийшла. Отче, будь ласка, допоможіть мені, тому що я не можу впоратись зі своїм життям. І перш ніж я почав розповідати їй про Бога, про всі релігійні речі, про які ми говоримо, наприклад, тут, на наших місіях, я запитав її лише про одне на початку. Будь ласка, скажи мені, але думай добре. Не відразу. Яка твоя найбільша мрія? Була тиша. 3-4 хвилини. З'явилися сльози в очах. Жінка років 40. Вона почала плакати. І нарешті видала себе. Знаю, Отець, що є моєю найбільшою мрією. Щоб мій тато посадив мене на колінах, обійняв і сказав: «Я пишаюся тобою, дівчинко». Вона ніколи цього не чула. Вона бідна все своє життя. Кар'єра, фінанси, становище. Вона так насправді здобувала все це лише для одного. Щоб тато нею пишався. Бо він ніколи нею не пишався. Він ніколи не казав їй: «Донечко, я пишаюся тобою. Я тебе люблю. Ти найкраща дочка, про яку я коли-небудь мріяв». Вона ніколи цього не чула. Неповага до батьків, дорогі. З цим гріхом або з цією заповіддю протилежного гріху, виконання доброї справи в цьому просторі, пов'язане з благословенням довгого життя і удачею в житті. Святий Павло каже так: «Шануй свого батька і свою матір, і будеш жити довго, і будеш процвітати». Кохані, працюючи з молоддю, з молодими подружніми парами, де одноразово люди приходять з проблемою: «Отче, у моєму житті нічого не йде. Що зі мною не так? Чому?» Я часто починаю з цієї заповіді. Виявляється, що багато молодих людей одружуються, створюють сім'ї, носять з собою минуле пекло родинних стосунків, не прощаючи своїх батьків, жахливі жалі, претензії, гнів, ненависть, лють, що в них не було таких батьків, яких вони мріяли мати, що їх не так любили вони, як вони мали право вимагати цього від своїх батьків, щоб вони їх любили. І це не прощення, цей тягар, претензії, образи, злісті, гнів приносять у свої шлюби. Кохані, будьте впевнені, що те, що ми не прощаємо власним батькам з серця, це все, що ми отримуємо від наших дітей. У тебе таке серце, яке я не знаю, не прощає твоєму батькові алкоголізм, твоїй матері те, що залишила вас і пішла з кимось іншим, покинула твою родину, твоїх братів та сестер твого батька, і у неї інший чоловік, ти не пробачила цього серця. Ви побачите, що все життя вас буде атакувати дух розлучення, дух подружньої зради, що, можливо, одного разу ти залишиш родину. Той гріх, що вразив тебе, але непрощений з серця, стає раком і у твоїй душі, котрий буде тебе нищити. Не прощаєш своєму батькові вживання алкоголю, не пробачаєш те, що, може, вас бив п'яним, не пробачаєш, що він не має часу для тебе, що у вас так багато сорому і страху через це. Якщо ми цього серця не пробачимо, ми самі почнемо пити і самі почнемо створювати пекло для наших дітей. Так само, як мій батько влаштував нам пекло в нашому домі. Ми не зможемо це зупинити. Все, що ми не прощаємо людям, які зробили нам боляче, це буде в нашому житті.
Вона стане точною копією того, що ми в серці не пробачили. Але як це зробити? Сьогодні, ввечері, на молитві, де ми будемо молитися, щоб розбити прокляття. Я вас того навчу. Бо прощення з одного боку є даром від Бога, а друга річ – то справді є духовне мистецтво. Уміти прощати – це не приходить так швидко. Ми можемо говорити словами «вибач», але серце весь час сповнене гніву і непрощення. Сьогодні ввечері ми дізнаємось, як поєднати молитву і серце в прощенні. Це є необхідне, дорогі. А скільки молодих людей, які, можливо, вперше в житті починають каятись у своїх серцях, прощаючи своїх батьків, які теж наважуються на неймовірне, на телефонний дзвінок, електронний лист, СМС, в якому вони вибачаються перед батьками за те, що вони влаштували їм пекло вдома. Вони просять вибачення у своїх батьків за те, що робили це багато разів, можливо, навіть не підозрюючи про це. Мама плакала всю ніч, тато не міг заснути. Зі страхом, з тривогою, що буде з сином, що з ним відбувається. Мати, яка щодня ходила до церкви і молилась за свою дитину, тому що морально знищується. Ми, як діти, як молоді люди, які роснуть у бунту, часто то не я, це моє життя. Ми не помічаємо болю, страху, тривоги батьків, які іноді тривають роками. Ми ставимо до цього дуже легко. І знаєте що? Покаяння полягає в тому, що ми потім отримуємо те саме від наших дітей. Наші діти доставляють нам стільки труднощів такі дії вдома. А ми кажемо, Боже, чому? Чому у мене такі проблеми з дітьми? Тому що ти не покаявся з гріха, який вчинив своїм батькам. Ти ніколи насправді не пробачив серці. Не прийшов до церкви, не став на коліна і не сказав Богу, Боже, скільки болю я завдав у своєму житті і страждання моїй матері, моєму батькові. І я ніколи щиро не вибачився ні перед Богом, ні перед ними за це. І тому вам так важко спілкуватися зі своїми дітьми. Покута, нав'язана життям. То все повертається, якщо ми не покаємось. Ще один гріх – усі форми експлуатації, використання слабих і беззахисних. Дорогі, найбільш беззахисним є діти в утробах матерів, убиті ними. Я думаю, ті мами, які кожен раз сповідаються, що вони вбили дитину у своїй утробі, Бог давно простив. Вони не можуть собі пробачити. Вони точно знають, що означає ходити з прокляттям цього гріха. Коли злий дух губить їх страшними докорами сумління, страшною провиною. Ви знаєте, у цей момент я також хотів би сказати, це важке те, що скажу, але це дуже правдиве, тому що це перевіряється щоразу. І я бачу, що це правда. Кохані матері, які вбивали дітей у вашому лоні, ви повинні усвідомити, що ваше лоно після вбивства дитини стало місцем убивства, стало цвинтарем. Наступні діти, які народжуються в лонах матерів, які убили там своїх дітей, а то мало бути найбезпечніше місце у всесвіті для дитини – лоно матері. 9 місяців цей малюк росте на місці злочину. 9 місяців цей малюк росте на кладовищі. Чи може бути нормальним? Пренатальна медицина сьогодні, пренатальна психологія говорить дуже чітко про те, що постабортовий синдром
Вражай кожного в родині. Wszystkie dzieci, które urodziły się, Всі діти, народжені після аборту, dzieci, które urodziły діти, się які przed народилися aborcją, до аборту, są dotknięte страждають від aborcją. синдрому аборту. Mąż jest Чоловік, dotknięty він syndromem також aborcji. страждає від Co to абортного znaczy? синдрому. Znaczy, Що że це означає? Це означає, що konsekwencje наслідники w в tym цьому domu są будинку takie, схожі на вбивство jakbyśmy члена zamordowali сім'ї. członka rodziny i wszyscy І всі в родині w rodzinie живуть żyją w з наслідками konsekwencjach цього tego вбивства. Kochani, o ile Кохані, tyle скільки razy разів słyszę w я чую konfesjonale сповідальниці kobiety, жінок, які всім które серцем przepraszają перепрошують Boga z Бога całego serca, і z багато wielkim плачуть płaczem. за гріхи вбивства власних дітей. Tyle, Так багато, tyle, так мало, rzadko, prawie w ogóle так рідко, nie słyszę майже зовсім. Я не чую чоловіків, батьків, którzy spowiadają які сповідаються від того A гріха. przecież jesteście Адже ви ж є спільниками вбивства. Навіть якщо твоя дівчина, може твоя жона, можливо, твоя дружина, можливо, твоя наречена, можливо, якась інша жінка, вона завагітніла від тебе, а тобі було байдуже, що вона зробила аборт, вбила дитину. Ти береш участь в іншому вбивстві. Ти повинен сповідатись про це. Не кажучи вже про очевидну співучасть у вбивстві, коли ти дав гроші, коли спонукав їй зробити це. Мама чи тато, може у вас вдома була така ситуація, що ваша дочка завагітніла, а ви порадили їй убити, видалити, видали на гроші. Про це треба висповідатись. Ми співпрацюємо у вбивстві наших дітей. Жахливе вбивство. Але я також хочу сказати, що одні з найяскравіших молитов, які я роблю, це молитви про примирення з дитиною після аборту. Коли приходять батьки, виставляємо таїнства при святі. Коли я прошу, щоб Мати Божа зі святим Йосифом прийшла з цією дитиною, яку батьки вбили. Щоб вони прийшли в цей простір молитви. Перед цим прошу, щоб батьки молилися, щоб Господь Бог дав їм надихнув. Чи це був хлопчик, чи дівчинка. Знаєте, батьки добре знають, особливо мама. Моляться короткий час, а потім каже, отче, я впевнена, що це був синок. Я впевнена, що це була донечка. Мами мають ту інтуїцію в серці. Прошу, щоб дали імена для дітей. Відбувається примирення. По-перше, батьки вибачаються перед дитиною за те, що її вбили. Тоді вони приймають вибачення, прощення від дитини. Вони приймають його в свою родину. Вони миряться з дитиною. Дуже часто цей день молитви є днем народження дитини. Святкують мати, батько, брати та сестри. Я не кажу, що батьки розповідали іншим дітям, що вони робили аборт, що ми вбили твою сестру чи брата, тому що це, мабуть, не найзручніше. Але важливо сказати дітям, що ми одного разу втратили дитину. А у вас є сестра на небі, маєш брата на небі. Це її ім'я. Цього дня ми будемо святкувати його день народження. Відбудеться примирення, і дитина прийметься в сім'ю. І тоді відбувається знищення прокляття аборту. Власне, тоді батьки поєднуються зі своєю дитиною. Вони приймають вибачення своєї дитини в своє серце. І припиняється прокляття аборту. Ви знаєте, то молитви часто сповнені плачу. Коли через роки мати і батько виливають увесь цей біль через убивство дитини перед Богом. Вони приймають його прощення, прийняли в сповідальні. Бог їм простить, але емоції, вся психіка дуже поранена. І тільки в такому акті прийняття і примирення з дитиною відбувається зцілення. Одна з найкращих молитов, які я виконую.
Кохані, Ale te wszystkie formy але ці всі форми використання wykorzystywania слабких і беззахисних to це również також аналіз przeanalizowanie naszego życia нашого життя pod з kątem точки зору тих людей, tych ludzi, яким ми których завдали болю, skrzywdziliśmy, ponieważ byli бо вони słabsi були od nas. слабші за нас. Wyżywaliśmy Ми się nad nimi. знущалися над ними. Mieliśmy nad nimi У нас була władzę, влада, siłę, сила над ними, autorytet і ми i traktowaliśmy ich ставилися jak до них śmieci. як до сміття. Śmialiśmy się Ми з них jak сміялися, chcieliśmy. зневажали. Przeanalizujmy Давайте sobie проаналізуємо podejście себе з naszej точки зору Od нашої najmłodszych сповіді lat, з малку, jak byliśmy w szkole. ще як були ми в школі. Ile osób może Скільки przez людей nas ми, можливо, przezywanych, обізвали, wyśmianych, висміювали, płakało скільки gdzieś po людей nocach, плакало десь по кутках, na у studiach, коледжі, w pracy, на роботі, kiedy miałeś władzę коли ти nad там kimś, мав jak traktowałeś владу над ludzi. кимось, як ти ставився до людей, Z szacunkiem, з повагою, pomimo tego, навіть że якщо ви мали над ним miałeś nad nim владу, władzę, autorytet, mogłeś ви nim могли rządzić, керувати ним, wydawać mu polecenia, віддати йому czy małego накази, po чи prostu ти jak просто ставився до нього як kogoś до takiego людини, pogardy. гідної презирства. Wykorzystywałeś go po Ви prostu просто jak використав człowieka. його як ганчірку. Jak traktowaliśmy ludzi, Як ми ставились до людей, над якими мали владу? autorytet. Вони не могли, Oni nie mogli się Протистояти tylko нам, sprzeciwić, postawić się dlatego, бо że się боялися bali. нас. Albo byśmy ich pobili, Бо ми albo їх byśmy побили, wyrzucili або z pracy, звільнили, albo або zrobili зробили inne щось rzeczy. інше. Ale niszczyliśmy Але ich внутрішнього ми їх wewnętrznie, нищили, może przez можливо, całe все życie. життя. Warto У цьому przeanalizować відношенні варто проаналізувати цей гріх. ten grzech. Всі Wszystkie formy види сексу seksu poza małżeństwem, поза шлюбом, гомосексуальні, з тваринами, ze несуть zwierzętami прокляття. przynoszą przekleństwo. Grzech polega Гріх na całkowicie повністю na sobie. покладатися на себе і на людей у різних сферах життя. Słowo Boże mówi, Слово Боже przeklęta говорить, mąż, проклята людина, яка покладається на i людину, w ciele і upatruje бачить swą siłę, плоть, od Pana odwraca swoje а від serce. Господа відвертає своє серце. Це ті люди, Są przekonani які впевнені, що o з tym, że усім самі sobie справляться ze wszystkim самі, poradzą, że nie що їм не potrzebują потрібен Boga do Бог, życia. щоб жити. Ci, którzy wierzą Ті, w хто вірить в układy, систему, pieniądze, в гроші, в людей, w swoją boskość, свою w swoje божественність, dary, talenty, свої że дари, sami sobie таланти, radzą, що są вони sami самодостатні, wystarczalni, їм ніхто не nikim nie jest do потрібен, niczego особливо potrzebny, tym Бог. bardziej Bóg. Самі для Вони siebie є są Богом для Богами, себе, w kreowaniu творячи swojego своє życia, життя w oparciu на o основі swoje- свого, w oparciu o на основі pieniądze, своєї w oparciu думки, o- на основі своїх грошей, на основі своєї системи. Grzech martwej modlitwy. Гріх мертвої молитви. Ці люди шанують мене устами, але їх серце далеко від мене. Ми говорили про це вчора, позавчора. Не будемо повертатись до цього. Розумію, про що йдеться. Крадіжка і неправдиві свідчення. Ви крадете і даєте неправдиві свідчення. Давайте проаналізуємо, чи не було цього в нашому житті. Адже ці гріхи теж несуть прокляття. Піднесення руки для Божого помазаника. Кохані, Помазанники Божі в Старому Завіті були царі, помазані Богом, пророки, помазані Богом, посланці Бога, які доносили Слово Божій нації. Дуже часто, майже завжди, пророки помирали насильницькою смертю, мученицькою смертю. Але королі дуже часто звертались до Бога як до інструменту, щоб керувати народом за власним вибором. З цього боку цікаво проаналізувати Слово Боже. Як ти можеш звертатися до Бога, користуючись тим, що Він помазав мене, щоб інструментально керувати людьми, щоб отримувати багато користі від них фінансових, матеріальних, кар'єрних, політичних, економічних тощо, користуючись Богом часом і тим, що Він помазав мене. Але подивіться, помазаник Божий, яким би він не був, він був тим, на кого ніхто не підняв руку, щоб не прийшло прокляття. Давид – найбільший цар Ізраїлю. Саул – той, хто ненавидів його. Багато разів він хотів його вбити. У Давида була можливість відплатити рівно стільки ж. Він мав можливість убити Саула. Він боявся піднести на нього руки, бо знав, що він був помазаний Богом. У нагороду за те,
що не вбив його, він став найбільшим царем Ізраїлю. Кохані, сьогодні помазаниками Божими є священники, є єпископи, кардинали, папи. І, звичайно, ми не святі абсолютно. Маємо багато гріхів. І ми зрозуміємо, що багато разів ми з тобою несправедливо поводилися, що багато разів завдавали тобі болю, що відносилися погано до тебе. Але сьогодні піднесення руки на помазаника Божого, на священників, на єпископів, на папу римського є гріхи вбивства їх лихослів'ям, наклепами, засудженням. Дорогі, я дуже вас прошу простити нам усі наші гріхи. Можливо, є люди, які постраждали від священників, які працюють на цій парафії, на інших парафіях. Протягом вашого, можливо, життя ви зустрічалися з такими священниками, які завдавали вам великого болю. І досі у вашому серці образа, гнів, непрощення, осуд, критика. Я прошу вас тут, від імені цих священників, вибачте нам з серця. Ми насправді слабкі, але хочемо вас любити, як тільки ми можемо. Часто не вміємо. Знаєте, коли я став священником, а було щось таке в мені, що я дуже не любив священників. Дійсно. Ніколи в житті я б не подумав, що сам стану священником. І я знаю, як сильно вони дратували мене, особливо коли я був юнаком. Як найменшу проблему я бачив одразу, як велику проблему. Скільки осуду було в моєму серці у сторону священників. Тому що, на мою думку, вони повинні бути святими, як святий Йоанн Боско, як святий Франциск Асійський, як святий Піо. І я побачив, що вони не були такими, і я мав стільки осуду в своєму серці щодо них. І Богові було приємно, що я сам став священником. І тільки тепер я побачив, з якими спокусами доводиться боротися щодня священникові. Те, як атакує сатана щодня, щоб знищити мене як священника. Які духовні битви мені доводиться внести, які ніколи не здогадувався, що на священника можуть так нападати день і ніч, щоб знищити його священство. Слово Боже говорить ясно. Вдарить пастуха, каже диявол, і вівці розбіжуться. Ісус попереджає нас, що все пекло прийде на пастиря в парафії. Все царство темряви має одне завдання – знищити пастиря, знищити пастирів. Бо тоді вівці розбіжаться. Вся лють диявола і пекла не зосереджена, дорогі, на вас в парафії. Є зосереджена на пароху, на священників, які тут працюють. Вони є головними предметом люті, агресії та ненависті пекла. Бо диявол знає, якщо знищить він їх, чи призведе він їх до падіння священства, чи знищить він їх і відведе від священства, і якщо вони стануть бездіянними священниками, без любові, без пристрасті, без жару, то ви підете з церкви. Ніхто не захоче приходити в таку церкву, де є священники, які втратили своє покликання в лапках. Вся лють диявола спрямована на парафіального священника та священників, які тут працюють. І знаєте, дійсно, лише коли я став священником, я побачив, з якими духовними труднощами мені доводиться щодня мати справу. І раз назавжди я замовчав. І щоразу, коли я хочу осудити якогось священника, то Господь нагадує мені про мої гріхи, нагадує мені про мої труднощі, нагадує мені про ситуації, з якими я борюся щодня, щоб стати як найкращим священником. І я стільки разів терплю невдачу. І кінець, я більше нічого не кажу, я більше нічого не кажу. У зв'язку з цим, шановні, священники несуть нам благодать через таїнства. Можливо, ви ставите собі таке запитання, чому так довго молюсь про щось Богу?
Чому так багато приходжу на святу літургію, молюсь про щось і не отримую? А може тому, що це блокує благодать від Бога? Тому що в мене десь у серці є осуд проти священників. Я їх засуджую, ненавиджу їх. Маю якусь образу, злість, жаль. Може, Господь тебе просить сьогодні. Пробач. Пробач з цілого серця. І ви негайно отримаєте те, що просите. Пробач цього священника. Ми попросимо про це, особливо сьогодні на вечірній службі, про знищення проклять. Бо може прокляття мертвих молитов, невисловних молитов, пов'язане з непрощенням якомусь священнику, який вас образив. І, кохані, остання річ. Прокляття накинуті на самих себе. Як правило, пов'язано з першою заповіддю. Коли ми ставимось до людини, як до Бога, тоді і слова також стають для нас словами Бога. Тобто вони мають таку силу, ніби над нами говорить Бог. Якщо, наприклад, дружина ставить свого чоловіка на місце Бога, то його слова, його поведінка, його жести будуть для неї такі, ніби Бог промовляє до неї, якби то Бог ставився до неї так, як і чоловік до неї. І тепер усе, що він зробить, усе, що б він не говорив, стає для неї словами та висловлюванням Бога. Якщо ваш чоловік каже вам, що ви марні, ви безнадійні, дурна, ти зла, і така, не буду вже говорити цих слов тут. Ми дуже добре знаємо, як виглядають шлюбні стосунки. Та жінка, яка поставила свого чоловіка на перше місце замість Бога, це будуть слова Бога для неї. Вони будуть закодовані в її серці, як слова Бога. І ці слова її чоловіка, закодовані в її серці, вони стануть словами Бога не тільки в контексті думки, але й сформують її думки про себе, о собі самої. Якщо ми ставимось до будь-кого, як до Бога в нашому житті, ми ставимо Його вище за Бога, тоді все, що там буде сказано про нас, це будуть слова Бога для нас, матимуть силу Божих слів. І потім будемо ці слова повторювати про нас все життя. Ти марний, ти безнадійний, нічого в житті в тебе не вийде. Я не можу тебе любити. Ти нічого не вартий. Ти нічого, нічий, ти тупий. Кохані, дуже часто це слова, які формують думку про нас протягом усього життя. Ми прийняли це слово, і воно стало думкою про нас самих. І тоді починаємо ненавидіти себе, не зносити себе, так говорити на себе. Я безнадійний, я марний, нічого в моєму житті не вийде, мене не можна любити. Такі слова ми не раз чули про нас від наших батьків. Кохані, я повертаюсь до того, що сказав у перший день, про прокляття, кинуті батьками на дітей. Я говорив про те, що то не особливо вульгарні речі. Якщо мама, тато в сварці кричали на свою дитину, «Іди до біса, хай тебе пекло забере, а хай тебе всі дьяволи, ненавижу тебе, ти безнадійний, щоб ти згинув, вб'ю тебе, ти марний, нічого доброго з тебе не вийде». Це прокляття, кинуті на наших дітей, злі побажання. То так, ніби ми відкрили життя наших дітей для дьявола і сказали, «Війди в життя наших дітей, і хай збудеться те, як я про них говорю та думаю». І замало, дорогі батьки, сказати в сповідальні, «Я накричала на дитину, я розсердилася на сина».
Ні. Trzeba wyraźnie Ці слова потрібно чітко скасувати. powiedzieć, Сказати, Jezu, przepraszam Ісусе, Cię, пробач мене, że mojego що я syna відправив мого сина в пекло, że powiedziałem, що niech сказав, wszyscy diabli, хай тебе всі дьяволи, хай тебе пекло забере. że powiedziałem, Те, що я nienawidzę сказав, cię, ненавижу abyś тебе, zdechł, щоб ти aby згинув, ci nic w życiu nie щоб wyszło. нічого в житті І тобі так не далі, виходило, і і так так далі, і так далі. І, Panie Jezu, І, proszę Господи Cię, Ісусе, я złam прошу moc Тебе, tych słów зламай nad moim силу dzieckiem. цих слів над моєю дитиною. Ісуса В ім'я Ісуса Христа Христа Odwołuję я беру to, co назад те, що powiedziałem, я сказав, я powiedziałam. сказала. І прошу Я Cię, прошу Jezu, Тебе, Ісусе, abyś wylał вилив Boże Божу благодать в błogosławieństwo тій w tym області, obszarze, w którym в przeklęłam якій я moje прокляла dziecko, мою дитину, złorzeczyłam. зла бажала йому. To jest bardzo ważne. Це є дуже важливо. Ми сказали, слово, яке має силу. Ja muszę Я złamać повинен зламати силу цих imię слів Jezusa іменем Ісуса і odebrać і władzy забрати Jezusa, владу цих слів moc в ім'я tym Ісуса słowem над життям albo своїм swoim, власним, albo moich або dzieci, моїх дітей, albo tych, або тих, кого я których прокляв. To jest bardzo ważne. Це дуже важливо. Ми будемо робити це сьогодні ввечері. Ми також можемо це робити після сповіді, як молитва визволення. Від прокляття. Приватна молитва визволення. Кохані, сьогодні ввечері ми маємо дуже важливий момент божественності. Навчимося прощати з серця, як молитися молитвою смирення, як зламати силу прокляття, слів, які ми промовляємо над кимось і когось на нас, щоб то відійшло. Але також сьогодні нас чекає дуже цікава ніч. Ніч поклоніння в молитві смирення. Кохані, скажіть чесно, але дуже чесно. Тому що це ще одна важлива річ, яку я хотів би вам сказати. Ви вже втомилися слухати? Можна ще трохи? Справді? Ви не спішите нікуди? Гаразд, кохані, ще остання річ. Чекає на нас молитва приниження всю ніч. Чому протягом ночі? Не знаю чого протягом ночі. 2000 років молитви святих містиків, тих, які все отримують від Бога, показує, що Бог особливим чином вислуховує тих, хто молиться вночі. Я не знаю людей, які не отримали від Бога те, про що просили, які не шкодували ночі, не шкодували свого сну, щоб вимолити в Бога те, що просять у нього. Я не знаю, чому так є, але ніч є особливо привілейованою. Благання Божих ласк. Тому нічне богослужіння. Воно буде особливим. Бо це буде молитва приниження, до якої я хочу запросити кожного з вас. Що це означає? Коли б ми відкривали Біблію, ми побачили великих пророків, які врятували цілі народи своєю молитвою, молитвою приниження. В чому вона полягає? В тому, що лягаю у повному смиренні перед Богом на землі. Це може бути молитва лежання Христом, молитва покаяння, приниження, молитва повністю забута. Хто сьогодні молиться молитвою лежання Христом? Кохані, це молитва, яку Господь завжди вислухає. Пригадую, як екзорцизм тривав кілька років якоїсь дівчинки. Багато екзорцистів молились над нею. Застосовували різні методи екзорцизму. Д'явол сміявся. Він зневажав. Він хвалився. Я не піду. Ви не можете. У вас немає сили. Я пам'ятаю, як одного разу я запізнився на той екзорцизм. Священник-екзорцист вже здійснював екзорцизм. Були виставлені найсвятіші таїнства. Я одягнувся в ряси. Я побачив, що там було з десяток людей біля тієї одержимої дівчини.
Д'явол, як завжди, реве, сміється, зневажає всіх. Pyszni się. Я підійшов Poszedłem przed Najświętszy Sakrament. до Пресвятого Таїнства. I wtedy przyszło І тоді прийшло велике натхнення. złam. Зламай гордість цього демона своїм приниженням. Wie Panie, jak mam Я to кажу, zrobić? Господи, як я маю це зробити? I wtedy taki І obraz тоді мені з'явився такий образ, samego leżącego. що лежу Христом перед Пресвятим Таїнством. Położyłem się Я ліг Христом przed Najświętszym перед Святим Sakramentem Таїнством. krzyżem. I zacząłem І я почав перепрошувати спочатку за гріхи свої, za grzechy, за гріхи тієї дівчини, za grzechy. за гріхи її родини. Słyszę, І я чую жахливий рев. Świnio! Свиня, Kto kazał ci się хто tak сказав modlić? тобі так молитися? Skąd wiesz, że tak Звідки masz ти знаєш, robić? що так треба молитися? Wstawaj natychmiast! Вставай зараз же, вставай! Potworne ryki. Жахливий рев, жахливе виття. Egzorcysta, Екзорцист, kiedy to коли це побачив, mówi, wszyscy каже, powinni всі ми się лягаємо przed Христом перед Богом, w całkowitej в повному miłości. приниженні. Gdybyście Якби ви могли побачити, що відбувалося. całe Все piekło пекло в цій дівчині вило, wyło strasznie. жахливо, Wrzeszczało, верещало, krzyczało. кричало, ричало. Miażdżycie. Розчавлюєте мене, розчавлюєте. Co wy robicie? Що ви робите? Kto was tak Хто вас nauczył się навчив modlić? так молитися? Skąd wiecie, Звідки że tak знаєте, що trzeba? так треба? I w ciągu kilku І за десяток других хвилин dziewczyna została дівчину повністю звільнили. kilka Цей екзорцизм тривав кілька років, kilkanaście. кілька десятків хвилин такої молитви. Jak Як potężna потужна siła силу modlitwy. має ця молитва. Kiedy robię Коли я роблю rekolekcje реколекції для подружніх пар w kryzysie, у кризисі, bardzo często я часто роблю їм нічну адорацію. wystawiam Pana Jezusa Я виставляю w Господа kościele Ісуса в i церкві, każde małżeństwo і кожне 30 подружжя minut. пара має 30 хвилин наодинці в церкві. Oni i Pan Jezus Вони і Господь Ісус, kładą się krzyżem, лежать на łapią się хрест, za ręce, тримаючись за руки, вибачаються за всі гріхи, którymi po prostu якими вони niszczyli просто swoje нищили своє małżeństwo. подружжя протягом багатьох років. Pamiętam, Я пам'ятаю mężczyznę, чоловіка, który przychodzi do який mnie підходить до w мене wstępie, kiedy після тієї молитви modlę приниження, poruszenia, лежачи Христом. mówi do mnie, Він каже "Proszę мені, księdza, отче, ale ja nie mam za але co мені нема за що вибачатися перед своєю дружиною. Кажу, як то? Ja jestem Він каже, я є дійсно хорошим чоловіком, wspaniałym чудовим ojcem, татом, żona jest моя bardzo дружина zadowolona з ze мене mną. дуже задоволена. Praktycznie się nie Ми kłócimy, майже nie не kłócimy. сваримося, не To jest сперечаємось, spokój. вдома тихо. Naprawdę jest Я справді є хорошим чоловіком. Mówię, no, Я кажу, ти знаєш, як тебе не змушую, я тебе не змушую до цієї молитви, все у вільній волі. jak nie Якщо ви не відчуваєте потреби так молитися, немає проблеми. może innym razem, Можливо, іншим разом, можливо, колись ja bym пізніше miał takie natchnienie, матиме żeby таке się натхнення до такої молитви. poszedł. Пішов. Rano Приходить до мене вранці і каже, отче, я маю вам дещо сказати. Kiedy poszedłem od Коли я війшов від священника, я, звичайно, не мав наміру вставати вночі і молитися з моєю дружиною. tym bardziej, że Тим більше, що в мене взагалі нема проблем. Загалом з молитвою, а тим більше маю зараз лежати Христом. Ні, це повна вигадка. Але вона каже, будь ласка, піди зі мною, тому що я не піду сама, я не піду з тобою. Ходи, я б хотіла так помолитися, ходімо зі мною. Ні, не піду. О 3 годині ночі мали призначені півгодини. Дружина встала, каже, ходи, будь ласка, прошу тебе. Щось мені підказує, добре, я піду, зроблю це тільки для неї. Я встав, одягнувся, пішов до церкви, було темно. Підсвічується тільки святе таїнство. Дружина лягла Христом, а він був таким досить грубенький пан. Так він каже, ліг я і я. Але мені було так некомфортно, що все почало боліти. Перші хвилини я так собі вмощувався, щоб якомога менше боліло. І це все, про що я думав. Дружина весь час молилась. Нарешті, коли я знайшов таку позицію, що в міру зручно було мені лежати, вже думав, що засну. Моє тіло почало тремтіти, трястися. Я подумав, що відбувається. Піт на обличчі, по всьому тілі, зробилося мені гаряче, холодно. І тоді каже, я був наляканий.
Я побачив буквально відео з нашого весілля. Хтось показував мені в моїй пам'яті, у спогадах, які буквально почалися пробігати в моїй пам'яті. Скільки гріхів я зробив своїй дружині, наскільки нехтував нашими стосунками, наскільки моя дружина відчувала себе відкинутою мною, скільки разів я робив їй боляче, що й навіть не сказав їй, що люблю тебе, скільки разів ми інакше, скільки разів вона посміхалася до лиця, щоб був спокій, щоб не провокувати суперечок, сварок, і як сильно була поранена в своєму серці моєю поведінкою. Буквально якби хтось показав мені почуття серця моєї дружини. Що я їй зробив? Це все висвітлювалося, як у фільмі. Це тривало близько 15 хвилин. Я звівся на ноги. Кажу дружині, слухай, мені треба йти в кімнату. Я прибіг до кімнати, увімкнув світло, взяв ручку і папір і почав писати. Все, що я бачив під час цієї молитви, всі ці гріхи. І він каже до мене, отче, будь ласка, висповідайте мене з цих гріхів якомога швидше. Я дивлюся, 2 сторінки А4, виписаних гріхів. Кажу, Боже, дякую тобі. Цей хлопець 12 годин тому не мав з чого сповідатися. Тепер 2 сторінки А4. Бог показав йому, як сильно він образав свою ж дружину. Він цього не бачив. У своїй гордості і зарозумілості він не бачив просто. Він не мирився з тим, що міг завдати шкоди своїй дружині. Ось чому, дорогі, ця молитва є такою важливою. Я ще розповім ввечері подробиці цієї молитви. Як молитися? Але я запрошу вас уже зараз. В кожній порі ночі. Святі таїнства будуть виставлені. Приходіть не тільки самі. Може виникнути ситуація, що чоловік, дружина, діти скажуть, ні, дай спокій, мамо, ти йди сама, там помолися, я не хочу туди. Шануй то. Ми нікого не змушуємо. Але було б чудово, якби ви прийшли зі своїм чоловіком, особливо з чоловіком, і просто, може 10, може 15 хвилин, лягли Христом у різних місцях у церкві. Місця буде багато. І почали щиро вибачатися з цілого серця за свої власні гріхи, за гріхи вашого шлюбу, гріхи вашої родини і гріхи ваших предків. Але ще перед богослужінням скажу, як це зробити. Але вже зараз заохочую вас до того, добре? Будь-хто з вас хоча б трішки відчуває зараз натхнення від Бога, що Бог його до того кличе, що Бог його просить. Не відкидайте цю благодать. Слава Ісусу Христу!